Вітаємо! До вашої уваги радіопрограма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз на варті», у якій ми знайомимо вас з головними подіями у житті українського війська. Біля мікрофону Ольга Магазинська. Сьогодні у програмі новини з передової. Інформація стосовно захворюваності у Збройних силах України на коронавірусну інфекцію. В Україні розпочалось підведення підсумків реалізації програми «ДІП» у 2019 році. Військово-морські сили України формують нові екіпажі для майбутніх патрульних катерів класу «Айленд». Рада резервістів підтримала внесення змін до законодавства з питань проходження військової служби у резерві. Центр оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил України провів триденні тактико-спеціальні заняття. А курсанти військової академії відточують вогневі навички під час польових виходів. Про ці та інші події докладніше. До подій на сході України. Як повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил, збройні формування Російської Федерації, як і раніше, продовжують порушувати режим припинення вогню. Протягом тижня противник обстрілював наші позиції із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібрів 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські воїни на всі обстріли з боку збройних формувань Російської Федерації давали жорстку відповідь та подавляли ворожий вогонь наявними засобами. Внаслідок ворожих обстрілів 13 травня український захисник отримав поранення, несумісні з життям. Командування об'єднаних сил висловлює щирі та глибокі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Станом на 15 травня у Збройних силах України хворіє 46 осіб на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Всього за час пандемії одужало 65 осіб та 2 летальних випадки, повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. За минулу добу зареєстровано 2 нових випадки захворювання. Командування медичних сил закликає дотримуватися правил карантину та особистої гігієни. У Генеральному штабі за ініціативи Ради резервістів Збройних сил України відбулася робоча нарада з використанням відеоконференц-зв'язку щодо внесення змін до чинного законодавства з питань проходження військової служби у резерві.
Під час заходу йшлося про запровадження нового виду військової служби за призовом осіб з числа резервістів без оголошення мобілізації на термін до 6 місяців. Пропозиції стосуються найперше резервістів, які уклали контракт з бойовими військовими частинами про проходження служби у військовому резерві. Законопроектами також передбачено норми, що поширюють весь комплекс чинних соціальних пільг та гарантій для мобілізованих осіб на резервістів, які можуть бути призвані на військову службу в особливий період без оголошення мобілізації. Окрім того, передбачається запровадження і податкових пільг на самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців, у разі їх призову на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період. Загалом, законопроекти передбачають внесення змін до 37 законів України, у тому числі до 6 кодексів України, повідомляє Управління зв'язків з громадськістю Збройних сил. З 12 травня 2020 року розпочалось підведення підсумків реалізації програми НАТО з вдосконалення військової освіти ДІП в Україні у 2019 році. Протягом 2 тижнів представники 8 вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти у дистанційному режимі презентуватимуть експертам Альянсу основні досягнення із впровадження стандартів НАТО в освітню діяльність та визначатимуть подальші пріоритетні напрями співпраці з Альянсом в галузі військової освіти. Експерти НАТО також планують провести окреме засідання із посадовими особами, залученими до удосконалення підготовки професійного сержантського складу Збройних сил України в рамках програми ДІП. У вербувальному центрі Військово-морських сил України наразі триває набір кандидатів з-поміж військовослужбовців та військовозобов'язаних запасу на військову службу за контрактом на посадах рядового і старшинського складу на катерах типу «Айленд». Перевага надаватиметься кандидатам віком до 35 років зі знанням англійської мови. Але рішення ухвалюватимуться індивідуально, залежно від рівня професійної підготовки і досвіду служби на кораблях, катерах та суднах забезпечення Національного флоту. Після завершення формування екіпажів на базі Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія розпочнеться курс із поглибленого вивчення англійської мови. Передбачається, що окрім вивчення іноземної мови, особовий склад пройде посилену підготовку на базі Національного центру військово-морських сил України. Моряки вдосконалюватимуть штурманську підготовку, підготовку в питаннях із боротьби за живучість, тренуватимуться на сучасних навчально-тренажерних комплексах та вивчатимуть матеріальну частину катерів класу «Айленд». Після завершення мовної підготовки в Одесі військові моряки вирушать для проведення подальшого навчання в місто Балтимор, США, де за планом відбуватиметься теоретична і практична підготовка екіпажів і фактичні виходи в море безпосередньо на борту катерів класу «Айленд». Надалі ці катери передислокують до України. Центр оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил України провів триденні тактико-спеціальні заняття за кількома темами. Дія екіпажу станцій перешкод щодо підготовки та ведення повітряної радіотехнічної розвідки та радіолокаційного подавлення. Дії під час здійснення розпізнавання державної належності повітряних цілей. Дії при веденні радіаційного та хімічного контролю, обробка техніки та інші. Спостерігали за заняттями і наші кореспонденти. Зафіксувати сигнал невстановленого літака чи безпілотного літального апарату засобами радіоелектронної боротьби. Організувати злагоджену та максимально швидку роботу операторів, завадити планам противника. Ось основні задачі особового складу під час цих тренувань. Розповів командир загону радіоелектронної боротьби Центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил Олександр Шилан. Дана станція – це станція, яка здійснює виявлення об'єктів противника. Створюється комплекс станцій, які залучаються, комплекс заходів. Якщо приходить нам відповідь, і це не той код, який ми задали, або нема відповіді взагалі, також вже розгорнуті станції перешкод бортовим локаційним засобом, це СПН-30, наприклад, і відбувається подавлення даних об'єктів. Тобто летить літак, в нього на радарі. Він бачить об'єкт, наприклад, якийсь, на радарі у нього появляється станція перешкод, додає йому імітаційні перешкоди. Тобто був один, появляється там 5 в нього ще. Заняття поділені на етапи – виявлення противника, визначення території розгортання станції, робота із засобами РЕП та їх швидке і правильне згортання. В житті такі ситуації найчастіше трапляються поблизу аеропортів, військових аеродромів і, звичайно, на території операції Об'єднаних сил. Сотні життів лише під час російсько-української війни були збережені завдяки злагодженій та грамотній роботі операторів РЕП.
Визначити нелегальний літальний об'єкт одна станція може в радіусі 30 кілометрів. Зазвичай на практиці таких станцій використовується кілька, аби охопити якомога більшу територію. Зорієнтуватися, що летить і яка його швидкість, необхідно за лічені хвилини. Визначені тактику спеціальні заняття відпрацьовували і відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Як розповів тимчасово виконуючий обов'язки командира загону радіаційного, хімічного та біологічного центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил Ярослав, за легендою, із зони зараження виходить військова техніка та особовий склад. Відділення РХБ захисту розгорнуло пункт спеціальної обробки, встановило авторозливну станцію та провело дегазацію об'єкту. Авторозливна станція Р-14 змонтована на авташасі ЗІЛ-131. Вона призначена для повної дегазації, дезактивації, дезінфекції військового майна, військової техніки, озброєння та автомобільного транспорту. Імітуючи бойову обстановку, розчет відділення РХБ захисту здійснено на бойове охранення навколо пункту спеціальної обробки. Також зайняла робочі точки і здійснила спеціальну обробку військової техніки. Такі навчання є систематичними. Важливо довести навички військових до автоматизму. Підготовка до занять триває близько години, а от на виконання поставлених задач відводяться лічені хвилини. На Одещині особовий склад командитури охорони та обслуговування штабу командування військово-морських сил практикувався у вправності стрільби і вдосконалював навички роботи у складі груп. Через карантинні обмеження військовослужбовці працювали малими групами. Втім, на якість роботи це вплинуло лише позитивно. Військовослужбовці вдосконалювали свої професійні навички на одному з полігонів Одещини. Індивідуальна бойова підготовка, стрільби зі зброї різного калібру, елементи роботи в підрозділі. Дмитро Зварич – одесит. Близько 10 років працював режисером на телебаченні, а в 2019-му був призваний для проходження служби у складі командатури охорони та обслуговування. Зізнається, що у найближчих планах підписати контракт зі Збройними силами та докорінно змінити життя. Бойова підготовка – це невід'ємна частина служби, і якийсь бойовий опит потрібно отримати. Коли ти попадаєш в армію, коли ти становишся військовослужбовцем, то не важливо, ким ти був вчора, тому що всі повинні виконувати бойове завдання і вчасно, і, скажімо так, професійно. Ось такі полігони, такі навчання, вони от якраз для того, щоб набути досвіду будь-кому. Такі вправи є невід'ємною частиною навчально-бойової підготовки, адже доведена до автоматизму систематичність гартою професійного воїна і влучного стрільця. Сценарії для всіх вправ розробляються з урахуванням бойового досвіду, який було набуто за час проведення АТО та операції об'єднаних сил. Тож отримані навички в ході навчання за необхідності можуть застосовуватися і в умовах сучасного бою. Курсанти військової академії міста Одеса, факультету ДШВ та морської піхоти відпрацьовували вправи вогневої підготовки з великокаліберних кулеметів та новітніх зразків військової техніки. На полігоні разом з викладачами за стрільбами спостерігали наші кореспонденти. Для того, щоб стати зразковим офіцером, потрібно докласти максимальних зусиль та навчитися всьому, що необхідно у подальшій військовій службі. Однією з найважливіших навичок військовослужбовця є володіння зброєю. На полігоні Центру забезпечення навчального процесу військової академії пройшло чергове заняття з вогневої підготовки. Практичні заняття проводили з курсантами другого курсу – спеціалізації управління діями підрозділів морської піхоти. Всього було виконано 3 вправи. На першому навчальному місці курсанти вдосконалювали навички у веденні вогню з озброєння БТР-80 та з великокаліберних танкових кулеметів «Владимірова», а також великокаліберного танкового кулемету «Калашникова». Також майбутні офіцери виконували вперше за час свого навчання ознайомчу стрільбу із сучасного українського бронетранспортеру. І на третьому навчальному місці було відпрацьовано практичне виконання вправ стрільб з великокаліберного станкового кулемету «Дегтярьова-Шпагіна» та великокаліберного танкового кулемету «Нікітіна-Соколова-Волкова». На кожному навчальному місці керівниками стрільб були викладачі кафедри вогневої підготовки. Всі вони є учасниками бойових дій, тож передавали свій досвід курсантам.
Спецпризначенці військово-морських сил щотижня тренуються діяти в різноманітних умовах та за непередбачуваних обставин. Цього разу військовослужбовці загону практикувались у виявленні підводних диверсантів, а також у пошуку та знищенні сил і засобів противника під водою. Поділившись на невеликі групи, за допомогою спеціального планшету військові водолази здатні рухатись у необхідному напрямку навіть при обмеженій видимості чи в темну пору доби, розповів військовослужбовець Олексій. Відпрацьовуються такі питання, як пошук протидиверсійних сил та засобів противника на ґрунті, також огляд підводної частини корабля на предмет пошуку вибухонебезпечних предметів, також огляд підводної частини акваторії порту, гідроспоруд, причальної стінки з метою пошуку та виявлення схованок ПДСЗ. Із завданнями водолаза може впоратись не кожен військовий. Усі підводники спершу проходять спеціальне навчання та отримують відповідний допуск. Під час підводних робіт за станом дайвера постійно стежить відповідальний за спуски, якому безпосередній виконавець підводних робіт доповідає про своє самопочуття. Оскільки водолази виконують роботу в агресивній середі, одним із найважливіших таких пунктів є ступінь взаємної довіри військовослужбовців. Оскільки кожен військовослужбовець повинен бути впевненим, що разом з ним знаходиться фахівець, на допомогу якого можна розраховувати. Такі тренування підрозділ проводить як вдень, так і вночі, аби водолази пристосувались до виконання завдань за будь-яких умов. Майже 10 років поспіль політичні агенти Москви в Україні лякали громадян загрозами від членства у НАТО. Тому, коли Росія прийшла до України з війною, ми були змушені зустрічати ворога на самоті. Але сьогодні ми маємо міцну підтримку з боку країн НАТО та цього могутнього союзу в цілому. Сьогодні ми знаємо ціну справжньої дружби. Україна та НАТО разом проти агресора. Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» на Варті. У студії для вас працювали Ілона Корлюга, Ольга Магазинська та Сергій Яблучний. До наступної зустрічі!